дивись, одностайно, згідний. Дорогі брати та сестри, всім доброго дня. Ми з владикою Павлом знаходимося в Шевченківському суді міста Києва. Почався процес розгляду клопотання про застосування владики запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. За адресою, звісно, не на території Києво-Печерської лаври. Дані матеріали стороною обвинувачення, стороні захисту надані не були. Питання в тому, що приїхавши до Києво-Печерської лаври, Служба безпеки вже проводила обшук. В ході обшуку, до обшуку владиці було повідомлено про підозру та вручені матеріали про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Під час розгляду запобіжного заходу мною як захисником було заявлено клопотання, щоб надати час на ознайомлення з матеріалами та підготувати свою правову позицію у вказаному клопотанні. Слідчий суддя, всупереч вимог кримінального процесуального законодавства, надав лише півгодини для підготовки матеріалів стороні захисту, чим порушив права мого підзахисту. В зв'язку з цим нами було заявлено заяву про відвід слідчого судді Ковтуненка від розгляду вказаного клопотання. Ми перебуваємо зараз в першому залі. Просимо святих молитв. Владика до всіх звертається за молитвенною допомогою. Віримо в справедливий суд. Я сьогодні вперше гляну на ці приписи, дописи. Мене удивило, що є такі люди, яких я ніколи не бачив, ніколи з ними не спілкувався. І телефонний записаний, що законно не дозволяється, напевно. Я спілкувався з одною людиною, от ні про що інше, як згадували минуле. І далі те, що написали неправду, що ПЦУ є одною з 15 церков, признаною всім світом, це неправда. Звідки далі такі є компанії, які ведуть ажіотаж проти церкви, це, скажіть мені, Корчинського, що я десь там говорив, де я цього не признаю, тому що можна написати, що хоче, але воно просто дали людям. Тому іще раз я вірю нашому суду. Добрий день, Микита Петрович. Я вас вітаю також. І те, що які приймуть міру, ну це їхня справа. Але хочуть те, що вчора було сказано нашому блаженнішому, про те, щоб там обрали і запобіжні міри, а за місто, щоб я не міг спілкуватися з братією. Це є порушення Конституції. Запитали, чому я знаходжуся в лаврі, тому що є уставні документи, намісник повинен бути з братією. Тому це все, що ці фейки, які викидають, є несправедливими. Я дякую отцу Нікіті і дякую вам всім, дорогі браті і сестри, які стоїте на правах людини, за канонічну святу церкву, за святу обиту, за своє особисте спасіння. Нехай вас хранить усіх Бог. Владико, що ви робите в суді? Запросили, як ми знайома моя одна казала, коли мені виконалось 16 років, мене замуж пригласили. А коли моєму сину 18, пригласили в армію. Так і мене, коли сповнилось 60.